Скажіть, будь ласка, ви ніколи не роздумували про те, яким гріхом люди найбільше грішать? Ну так, якщо взяти статистику, то який із гріхів найбільший, а яким саме більше грішать люди? А? Да, це брехня, це обман. Напевно, цим переповнена вся земля. Даже, як Оксана каже, даже коли дитина, і ніхто цьому не вчить, вона чуть-чуть лише десь щось підростає, щось десь витворить, і вона каже, що це не я. Вже обманула. І знаєте, здається, цей гріх якби такий, на перший погляд, безобідний. Збрехав, нікому шкоди не надіяв. Якоби. Це був перший гріх тут на землі. Якщо брати у духовному світі, то перший гріх – це була гордість. Але тут на землі перший гріх – це був обман. Коли сатана підійшов до перших людей і їх обманув. Вони піддалися цьому обману, і так обман, знаєте, аж до цих пор. І живемо ми зараз цей наш час, і те, що у нас відбувається в нашій державі, це теж наслідок обмана. Того, що люди інформовані неправильно. Немає правди. Інформовані брехньою, неправдою, і з цього безобідного гріха неправди гинуть тисячі людей. Розрушається ціла країна. Здається, що там таке, неправда. А наслідок цієї неправди надзвичайно плачевний. І так було всігда. Всігда було, що неправда породжувала, або можна так сказати, не розкаявшись, неправда, через яку люди не розкаялися, і вона просто продовжується, через цю неправду зароджується більше, більше, і наслідки від цієї неправди дуже великі. В негативних діях. І то, як ми відносимося до неправди, десь ми, знаєте, може даємо слабінку, я говорю не ми як християни, а ми як люди, люди на землі, десь даємо слабінку, там обманув, нема нічого страшного, це ж я там не набив когось, чи не обікрав когось, обманув. Це, знаєте, так і не дуже й помітно, що ми десь колись і обманемо. Але якщо ми не задумаємося про обман і не будемо його викоріняти з нашого серця, це якби так перший росточок для подальших гріхів, для подальшого нашого життя. Тобто цей обман, він прикриває подальші наші гріхи, чи розвиває подальші наші гріхи. Всього-навсього кажеться, що лиш десь чуть-чуть сказав неправду. Ми живемо в цій державі, і ми бачимо, що, по крайній мірі, я тут живу 50 років. Можливо, десь щось колись було. Я не бачив ні нацистів, ні там бендерівців. Я не знаю, може вони є. Я не знаю. Але те, що говорять про них, що вони чинять, я цього не бачив. І таку велику державу нашого сусіда наскільки дезінформірували і обманули, що в нас тут робиться, що якоби, в кавичках, прийшли до нас визволителі, від когось визволити. І ми бачимо наслідки цієї брехні, цього обману, які породжують тисячі смертей.
Знаєте, так і відбувалося з Ісусом Христом. Ми знаємо Його життя, як Він проживав, як Він жив тут на цій землі, що Він робив, що Він говорив і чому Він навчав. В Євангелії від Івана в 18 розділі з 28 вірша ми будемо зачитаємо 28 по 30 вірш. А Ісуса ведуть від Каяфи, це, тобто від первосвященника, де вже там збиралися вони, щоб засудити Ісуса Христа. В преторій був вже ранок. Та вони не війшли до преторія, щоб не опоганитись, а щоб їсти Пасху. Тобто до преторія зайти там, де язичники були, це осквернення було. А те, що вони зробили з Ісусом Христом, це нормально. В їхніх очах це нормально. А зайти в преторій, як це? Це неможливо. Бо це ж я з Пасху не можу з'їсти, бо я побував на території язичників. Тоді вийшов Пилат назовні до них і сказав: «Яку скаргу приносите ви на цього чоловіка?» І, по закону і євреїв, і Римської імперії, щоб засудити людину, чи винести вирок якийсь, треба було оскаржити її в чомусь, вину доказати. Чому це ви привели його до мене, яка вина його? Вони відповіли та й сказали йому: коли б цей злочинцем не був, ми б його тобі не видали. Іншими словами, та він же злочинець. Що ж тут доказувати? Він злодій, злочинець, злочинець. Людина, яка чинить зло. Це фарисеї, первосвященники говорять про Ісуса Христа. Читаючи Євангеліє, знаєте, ми так, зло в лапках, яке робив Ісус Христос, ми бачимо, нагодував 5 тисяч людей, 4 тисячі людей, ісцеляв хворих, ісцеляв прокажених, проганяв бісів, воскрешав мертвих. Щоб зло чинити, так як вони сказали, знаєте, ми цього не бачимо, бо Він це не робив. В Євангелії від Марка у 14 розділі з 53 вірша ми зачитаємо: «А Ісуса вони повели до первосвященика, і зійшлися всі первосвященники, і старші та книжники. Петро здалека йшов услід за ним до середини двору первосвященика, і сидів він із службою і грівся при огні. А первосвященики та весь Санедріон шукали посвідчення, тобто свідоцтва на Ісуса, щоб йому заподіяти смерть, і не знаходили. Бо багато хто свідчив фальшиво на нього, але не було згідних свідчень. Тоді деякі встали і кривосвідчили супроти нього і казали: ми чули, як він говорив: я зруйную цей храм рукотворний і за 3 дні збудую інший, нерукотворний. Але і так не було їхнє свідчення згідне». Тобто прийшли вони, що від нього там розслідували, нічого вони не добилися, привели до Пилата і кажуть: це злочинець. Його треба знищити, бо це злочинець. І далі розвивається картина. Пилат каже: я знаю, де є злочинець дійсний. Це Варава. Давайте я ради вас, як на свято я маю право відпустити одного, давайте я відпустю вам Ісуса Христа. Ні. Нам краще Вараву. Нам краще Вараву відпусти. Знаєте, Пилат розслідував там цю справу, говорив з Ісусом Христом і каже до них: слухайте, я нічого не бачу тут. Ніякого злочину я не бачу. Якщо ви бачите, то судіть його за своїм законом. Вони, як піддані Римської імперії, кажуть: ми не маємо права, нам заборонено предавати на смерть кого-небудь. Тобто
Вони це перекладають на Пілата. А Пілат каже, я нічого тут не бачу. Тобто оце, що вони говорять, що він злочинець, фарисеї розуміють, що це не проходить, не пройде. А їм треба конче з Ісусом Христом покончити, щоб його стратили. І вони бачать, що тут не проходить. Вони вдаються до іншого. І кажуть, що, слухай, Пілат, він себе за Божого Сина видавав. Ну, я думаю, що це для Пілата було ще далі. Він взагалі не розумів, або ну, десь в загальному щось він, можливо, і розумів, але тонкості єврейського закону він не знав, і все остальне, він цю культуру досконало єврейську він не знав. І то, що він видавав себе за Божого Сина, йому це нічого по-особливому і не говорило. Знаєте, він каже, за своїм законом, як ви там так і зробіть. І це не пройшло. Тобто був такий згуртований колективний обман, щоб Ісуса Христа стратити. І коли їм це не вдається, бачать, що вони нічого зробити не можуть, вони вдаються до ще одних мір. Написано в цьому ж Євангелії від Івана, 19 розділ, 14 вірша. «Був тож день приготовлення Пасхи. Година була близько шостої. І він каже юдеям, ось ваш цар». Він каже, що цар, ось ваш цар, заберіть його. Та вони закричали, геть, геть із ним, розіпни його. Пилат каже до них, царя вашого маю розп'ясти? Пересвященники відповіли, ми не маємо царя, окрім кесаря. Ось тоді він їм видав його, щоб розп'ясти. Вони вже поставили на вагу, ну, що вже тільки могли. І каже, ми вже погоджуємося, що наш цар – це кесар. Ніякий не Ісус Христос, ніхто – це кесар, ми йому підчиняємося і так далі. Ну, я думаю, тут десь Пилат розрівняв крила, ну, якби, що все йде на його сторону. Йому не стоїло нічого, знаєте, перед ним Ісус Христос був як, можливо, як і звичайна людина. І підписати просто бумагу, там, чи як, нічого не стоїло. А при тому, якщо ще так вигукують уже, що наш цар – це кесар, проблем ніяких. І він просто підписав цей приказ, щоб знищити Ісуса Христа. Ми розуміємо, що все йшло по плану Божому, бо так написано в Біблії. Так Слово Боже говорить, що Ісус Христос мав бути розіп'ятий за наші гріхи. Але подивитися на іншу сторону, на сторону людську, що яким підступом, якою брехньою вони це все зробили. Як вони звинувачували Ісуса Христа про те, що Він не робив. От наслідок цієї брехні – це була страта Ісуса Христа. Цей наслідок колективної брехні. Це не був один первосвященник. Там зібралася доволі солідна група людей, які цією брехньою переконали Пилата, щоб він його стратив. Як я вже говорив, на перший погляд кажеться, що брехня – це щось незначне. Це, можливо, там непомітне багатьом людям, на перший погляд. Але якщо дозволити ці брехні розвиватися, то переростає це в кровопролиття. Кровопролиття маси людей. І ми бачимо ще раз, що відбувається зараз у нас у державі через те, що одна із... Не будемо говорити, що вдаються до неправди, де все іскажається, все не видається за істину, за правду. Господь нам сьогодні говорить до нас, ставши на шлях Христа, шлях за Богом, знаєте, у нас навіть і не повинно бути думки,
що десь я щось обману, десь я щось скажу полуправду, або щось я не доскажу, або просто тихенько збрешу. Знаєте, написано у Біблії, що дьявол є батько брехні. Дьявол є отець лжи, да? І якщо десь у своєму серці ми собі щось допускаємо, щоб десь чуть-чуть сказати неправду, ми просто підпадаємо під вплив цього батька лжи, під вплив цього батька брехні. Він завжди брехав. Він ніколи правду не казав. Але десь, якщо він щось і відкривав, то не до кінця. Він Єві сказав, та нічого не буде. Та з'їжте, все буде нормально, от побачите, станете як боги. А далі він нічого ж не сказав. На відміну Бог, який відкриває людям правду, яка би вона для них не казалася, там, чи вони хочуть її прийняти, чи не хочуть, чи подобається вона, чи не подобається їм, Бог завжди каже правду. І багато в Старому заповіті до єврейського народу Бог каже, знаєте що, якщо ви не будете слухатися мене, він каже правду, то я вимушений буду вас наказати. І з вами станеться те чи те. Але якщо ви будете слухатися мене, то я вас благословлю і вам буде добре там, де ви проживаєте. Дьявол каже навпаки. Ви послідуєте за мною, і буде все добре. От побач, все буде хорошо. Але як хорошо, він не каже. І наслідки того, що він говорить, там вже медаль повертається з другої сторони. Коли ти зробиш, він потім починає сміятися. А, бачиш, який ти. От бачиш, ти зробив. А ти знаєш, що тобі за це буде? І тоді вже він починає відкривати те, що в Біблії говориться, що наслідки гріха. Що буде ад, пекло і життя вічне там, в пеклі. Тому хай у нашому озброєнні, в нашому житті, знаєте, ми не дамо цього підступу гріха неправди. Щоб навіть нема, не чуть-чуть, не полуправди у нас не з'явилося. Щоб ми навіть не подумали, ну я десь чуть-чуть обману. Нічого, я попрошу зразу Бога прощення. Ні. Це навіть не має бути... Ми навіть не маємо розглядати це, щоб десь збрехати. А будемо поступати так, як Ісус Христос. Правда. Правда, яка б вона не була. Чи вона нам подобається, чи вона не подобається, ну це правда. І тоді ми будемо на стороні Божій. Хай Господь нас в цьому благословить, а наше життя хай буде таким, щоб ми його прославляли. Амінь.